дівчинку вийшла матусі, і цій сорочці я нічого не боюся. Розпіваю пісні по країні славета, про зелені Карпати, Дніпро і Дунай, і степи, і гори, і пишні лани, до пахучі квіти біля вікна. Послухаю, як вітер трави колише гучно, на звідси співають пташки під деревом, сяду читаю вірші поетів відомих та... Тихо, прошепчу, що це наймиліша країна, в якій я родився, в якій я живу. Я не просто люблю Україну за безмежну її красу. Я люблю її без причини, обіймаю її усю. Тут і щастя наше, і горе, чорне море, і сивий Дніпро, і степи неозорі, і гори, і людської душі тепло. Тут усе, що для щастя треба. Тут є сили, чому віддать. Тут моє українське небо, українська моя благодать. Невичерпні тут наші сили, що з талантів людських постають і дають нам могутні крила, що до успіхів нас ведуть. Тут гартуються наші душі, нам не треба чужих країв, прославляти тут себе мусим, щоб наш край благодаттю цвів. А воно так і є, я бачу, не затьмарять невдачі нас, від невдачі ми не заплачем, а на краще свій змінимо час. Є серця, що любов'ю наповнені, значить зроблять вони своє. Ми не діти чиїсь бездомні, Україна з колін встає, і дітей вона всіх обійме, приголубить їх, захистить. Сонце правди над нами зійде, просто треба себе любить. Як світ цікаво створений для нас, у кожного своя домівка, місце рідне і навіть час. Мій край на ниву схожий, що довгими кісьми затуляє заплакані очі. Тут є і річки великі, де в воду пускають дівчата вінки, і ліси чарівні, де темні чари тушать свічки. Колосся золотом сяє, а хлібина м'яка, запашна. На жаль, реальність невтішна, і це тільки наша вина. Води блакитні плачуть руками, сміття вкриває їх наче поля. Пташки вити гнізда не можуть, так мало дерев, де жити шепочуть. Моя Україна, мати моя, будуть у тебе чисті моря, русалки прилинуть, будуть співати, а над лісом глибоким пташата літать. Небо блакитне буде завжди, без вогню і болі житимеш ти. Квіти твої, наче очі батьків, в кожному пагорбі історія, природа віків. Я буду співати легенди, вірші, нехай не будуть знати про тебе народи земні, але в серці мій край назавжди. Ох, моя духмяна чистоненька, скільки пережила ти, та мила моя, пильно глянь на себе і не зважай на ці чужі думки. Ти загляни свої чудові чари. Вони всередині приховані в тобі. А там така краса, що зрозуміла навіть десь там у пітьмі. Ти справедлива та натхненна. Ліси, пташки та ті стежки, або те небо, чисте небо, завжди підскаже той сокіл, куди йти, якщо в пітьмі знову об'явився ти. І квіти, що в тобі зростав, натхнення те дадуть людині, яка вже віру в силі рідній поставила ось ту могилу. Дивись ти далі, ніж усіму, що в мрії твої рідні. Завжди лишалась ти царині, в якій дитиною ти бігав. Я Україна, я вільна, я горда, єдина. Зродилась із пісні,
із вічного болю. В історії часу я тільки дитина, мож 30 лиш літ, як здобула я волю. Я – Україна, пшенично-блакитний мій всесвіт і тризуб, знак волі, ведуть до мети крізь віки. Журлива я дума, і праця, і мука, і досвід, і дух, і духовність, і безправності довгі роки. Я – Україна, я встала з колін, відродилась. Державною мовою думаю, пишу і кричу, молюся, щоб рана моя загоїлась, мій схід схаменувся, воскресну із пекла плачу. Я – Україна, вінку чи у чорній хустині, радію здобуткам чи цівкою крові стікаю. Я – Україна, я часточка в кожній людині, страждати чи квітнуть, про це я сьогодні питаю. Забуті цінності життя. Друже, розчисти джерело, нехай вода у ньому оживає. Роби хоч інколи добро, коли про це й ніхто не знає. Друже, довкілля збережи, не лиш тобі одному жити. Ти приклад гідний покажи, щоб кожен зміг довкілля полюбити. Друже, не вбивай тварин, вони ж на світі також хочуть жити. Не забувай, що ти тут не один. Навчись добро для всіх робити. Чому засмічуємо душу, всі наші щирі почуття? Важко, та сказати мушу. Забули ми всі цінності життя. Вічна боротьба. Є два шляхи у кожного в житті, так само, як і в Україні. Є світлий, довгий і важкий, правдивий, чесний і важливий. Є хибна сторона. Це сторона омани. Брехня і заздрість тут ціна, а ще жага до кровопролиття, і вічна смерть у них панує. А що ж Майдан? Майдан так само має два шляхи. І люди різні там були. Лихі лицарі та злії, і ті, що в світло дарували мрію. Йшла боротьба, і воля гартувалась. Тож обираємо світлий шлях надії, щоб заповітні всі збувались мрії. Тоді свавілля і пітьма назавжди зникнуть з нашого життя. Перемога України. Як наш славетний гетьман Скоропадський спогади у віковічному папері задало серце час гетьманський, як вийшов він на Дніпра береги, сягнув очима Київ рідний і біля пам'ятника Володимиру сказав: «Я зараз необхідний народу, зроблю все, щоб досягнути миру». Та натиск директорії кінець поклав всім прагненням на волю, вічні права, і мирний край знову запалав, і зникла з карти українська держава. О, як же нам уславити тебе, великий наш гетьмане, і вшанувати усі твої труди. Національна ідея хай повстане, якою б славили пам'ять Скоропадського ми. Бог, свобода, сім'я та Україна, ідея ця одвічна та проста, бо перед нею схилялась на коліна, і в кожен час була вона на устах. За нею бились воїни Русі. А згодом славні запорозькі козаки славили молитви і славили пісні у праці й слові на вічні віки. Так будемо боротися за країну і станьмо за ідею ти всім раз. А ні, пропадем як в руїну і згадуватим волю увесь час. Защемить тоді на небесах серце у гетьмана, воїн не один за журі голову похилить, без силу благочестивим князям найсвятіша пана омофором своїм втре сльози, і сонце не світило, як фенікс той, що на верхівці пальми сів на гніздо будував, згорів і воскрес на весь світ. Так ти засяєш світлом ідей Україну, як неопалимої купини ти від світу. Влада над землею в руках Господня, тож корисного правителя покличе він своєчасно. У Біблії сказано так: тож нами хай владарює та ідея народна, і Божа воля одночасно. Єднаймо весь народ навколо цінностей етногенезних, укладених в ідеї,
і співі солов'їним, і в праці, молитвах, просторах безмежних. Тоді це буде перемога України. Краса природи рідної домівки – це те, що гріє серце в тяжку хвилину. Ти возьми диво світу, ти єдина, це не новина. Кожна людина зна, що іншої у нас нема. Милуюся тобою, наче мати дитинчан. Я люблю тебе, природу, просто знай. Усі твої луки, хуртовини, поля, ліса, озера, зливи, річки, затоки, полонини, гори, потоки, рівнини. Все це мене заполонило і не відпустить вже ніколи. Я пам'ятаю, як я йшов до школи, багряне листя під ногами, а потім сніг, а потім річки тануть. Все розквітає, тільки но все встигай побачить, як наступає літо, а потім все і знову. І в цьому вся краса природи. Ти бездоганна завжди, в будь-який момент часу. Ми бачимо твою красу. Я так тебе люблю, мій край. Ти просто знай. Наші батьки на заводах ночували. Додомів їх не пускали. Наші діди на колгоспах виживали. Та своїх братів ховали. Серпом завжди вони працювали. Та криваві жнива постійно жали. А молотом виступи добивали, тих, хто вижив, забивали. Нашу мову малоруською називали, за людей нас не вважали, та імперії вічно не стояли. Та не значить це, що звіра вже немає, під новою маскою він себе ховає, нас, браття, культурою своєю підкупає. Наш сад уперше стрів осінній ранок. Природу, одягнувши у серпанок свою картину, знову він почав. Прикраси вайстри кольорові, зірвав всі яблука медові і чорнобривці змалював. Він пролетів собі над лісом. Дерева крилися чудним навісом, позолотіли в одну мить, минають дні, а він усе малює. І його зовсім не хвилює, що час на хвилиночку не спить. Він разом з сонцем буде чарувати, і нас запросить в золоті палати, налиті світлом і теплом. Йому на зміну прийде вечір, який так ніжно обійме за плечі і пригостить сухим вином. Чужина. Поклич мене хвилею сильною, забери мене, де мій любий, милий світ. Вже так далеко моя Україна, я не знаю, де рідні шляхи. Вже так далеко унесла мене від батьківщини, а іншого світу нема. Як папір мертвий без слів, так і світ без кохання. Нема більше сліз, тепер усі великі серця тихо спочивають на чужині. Апостол, вітер ворона ганяє, тільки я його зустрічаю, і він мене наздоганяє. Святу ідею нерухому, ніжно списом проклинає. І сумую, і стогну, а ще шукаю. Та де ж ідея народова? І стаю, питаю в нього. Той блима чорними очима, у дзьобі прапор певно відірвало. Дивлюсь, прислухаюсь до землі, хоч би передок відповів, і чутно, все пропало. Синє мирне небо і поля пшениці, в прапорі державні вічно будуть шити. Ненько України, потерпи ще трошки, влада до нас так, бо прийдуть достойні, які люблять щиро і народ цінують, і будуть душею спільною з тобою.